Чергова ніч терору Росії. Протягом ночі ворог обстріляв низку областей України. Зокрема, по місту Херсон ворог випустив 46 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі заводу, навчального закладу, гуртожитку та магазину у Береславському районі. Офісну будівлю у Херсоні. Через російську агресію одна людина загинула, ще семеро дістали поранення. Також росіяни вдарили з безпілотника по автівці швидкої. Це сталося на виїзді з міста Береслав, коли лікарі поверталися з виклику. Дивом, медики не постраждали. Вчора ввечері окупанти 4 рази цілили по Нікопольщині з важкої артилерії. У районному центрі поранені 2 людини – чоловіки 61 та 37 років. Пошкоджені 8 приватних будинків, гараж та авто, газогін. Через понівечені лінії електропередач без світла лишилися понад 1200 родин, повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги працювали сили ППО і на Хмельниччині. Уламки одного зі збитих шахедів впали на подвір'я приватного домогосподарства в Хмельницькому районі, де постраждала господарська нежитлова споруда. Пожежа була ліквідована силами ДСНС, травмованих та загиблих немає. Також стало відомо, що кількість жертв наслідок обстрілу лікарні в Селидовому зросла до 2. МВС повідомляє, що аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Під завалами ще може перебувати одна людина. Рятувальники вже розібрали 78 тонн зруйнованих конструкцій. Загалом ніч на 22 листопада 2023 року окупанти атакували 14 шахедами та крилатою ракетою Х-22. Всі безпілотники збито. Ракета не досягла своєї цілі, впала на Запоріжжі на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки без постраждалих. До відбиття повітряного нападу залучено підрозділи мобільних вогневих груп, винищувальну авіацію та зенітні ракетні підрозділи в межах Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Житомирської, Вінницької та Хмельницької областей. Також вчора підрозділи протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збили над Чорним морем рідкісний іранський дрон «Мохаджер-6». Запущений росіянами БПЛА збили над Одещиною. У 2022 році росіяни придбали в Ірана близько 30 таких дронів. Перший із запущених по Україні сили оборони Півдня збили над Чорним морем вже у вересні того ж року. Наші воїни тоді виловили Мохаджер-6 і ретельно вивчили його. Мохаджер-6 призначений для розвідки і атак. Він може нести 4 керовані ракети і апаратуру вагою до 100 кілограмів. Його дальність польоту до 200 кілометрів, а тривалість до 12 годин. Максимальна висота роботи – 5,5 кілометрів.